Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбулося в Києві, які претензії до поліції обґрунтовані, які ні. Що взагалі відбувається в МВС, в Нацполі, як може людина, за якою є корупційно-наркотичний шлейф, очолювати одну із областей по поліції. Будемо говорити про короткоствол, про право на нього, про те, що відбувається взагалі в системі, і давайте відверто казати про те, чи використання зброї взагалі якось унормовано, і чому поліцейські бояться використовувати зброю. Про це та інше будемо говорити сьогодні з командиром батальйону безпілотних систем, полковником поліції Сергієм Лукашовим. Пане Сергію, щиро радий бачити. Вітаю вас, пане Бориславе. Пане Сергію, хочу зразу подякувати за те, що тримаєте оборону, і за те, що сьогодні ви в рядах Збройних сил України, але говорити будемо сьогодні про Нацпол, який ви віддали величезну кількість своєї життя. І це важливо, тому що, давайте відверто казати, масове вбивство в Києві. У нас зараз, мені здається, відверто, що намагаються з патрульних просто зробити ЦАПів відбувайло, закрити це питання, а про зміни ніяких не буде. Жуков подає у відставку, і цю відставку приймають. Я щось не бачив, що коли там взяли СБУшники представників ТЦК СП в Одесі, Головком подав відставку. Такого теж не побачили. Але які претензії до поліцейських в тій ситуації обґрунтовані, а які ні? І чи дійсно укомплектовані сьогодні підрозділи Нацполу і окремо департаменту патрульної поліції? І скажіть, будь ласка, оце теж дуже важливо. Взагалі, історія з тим, що зараз патрульна Дудіна з'ясувалося, що вона не працює в поліції, не працює патрульною, а є старшою інспекторкою з питань житлового забезпечення. Її залучили до чергування, яке підсилене через нестачу 60% патрульних у Києві. То взагалі, яке рішення може бути цієї проблеми? Я сам побачив ці жахливі кадри, коли озброєний злочинець розстрілює мирних мешканців в центрі столиці. На це дійсно боляче дивитися. І я аналізував всю цю ситуацію з перших минут, коли почала інформація попадати в публічний простір. І ви ж бачите, спочатку ці, як сказати, трусливі дії поліції, вони керівництвом замалчувалися. І вже після того, хоча у них були бодікамери, і вони знали за дії, ці непрофесійні дії поліцейських майже з першої хвилини після того, як вони втікали з місця пригоди. Але керівництво поліції намагалося цю подію приховати. І вже після того, як в інтернет вибросили інформацію, відеоролик, на якому було явно видно, що поліцейські тікають з місця пригоди, як тільки почули перші ж постріли, і вони кинули дитину і дорослих, які були поранені, лежали то там на дорозі, то відповідно спочатку ця інформація керівництвом поліції приховувалась. А потім вже, коли зрозуміли, голова національної поліції зрозумів, що цю інформацію приховати, і ці події набули окремого резонансу, відповідно, тоді вони вже почали коментувати цю всю подію так, як було на самом деле. І які, на мою думку, тут обґрунтовані претензії до поліцейських? По-перше, то, що поліцейські були не готові до застосування зброї відносно цього злочинця, який, хоча там були всі вже підстави, і згідно закону про національну поліцію, вони могли просто без попередження ліквідувати цього злочинця, так як він уже порушив всі можливі норми закону. Але поліцейські перелякалися і просто побіжали, кинувши населення на призволяще. Але, знаєте, їх там розпочали кримінальне провадження, їх там затримали, вони зараз обрали їм запобіжний захід. Але коли копнули
мене дуже, коли копнули глибше, і коли поліцейська розповідала, що вона не працює в патрульній поліції, а працює там в відділі житлового забезпечення, ну, це показало ту системну кризу в національній поліції. По-перше, поліцейські ті не готові в умовах війни діяти адекватно. І по-друге, це той страшенний некомплект іменно тих низових підрозділів, які кожен день повинні нести службу. Але знаєте, там в поліції як на одного раба по 3 прораба. Але всі управленчі посади, там вони ж це ж броньовані посади, вони все закомплектовані під зав'язку. І якщо отак от зробити аналітику, і коли розказують, що в поліції страшенний некомплект, ну це некомплект не іменно на тих посадах, які іменно працюють, як кажуть, на землі, іменно, точніше, некомплект на цих посадах, які працюють на землі. А на керівних посадах там все заповнено, все забито. І опять же, там, знаєте, везде присутня ця кумовство, корупційна складова, щоб десь пригреться, пристроїтися, десь типа щось виконувати, там якісь там таблички, показники аналізувати, ну реально функцію поліцейського не виконувати. І А таким як чином... вирішувати цю проблему? Давайте відверто. Ви самі писали, я уважно вас читав, що поліцейські професійно вигорають, працюючи в токсичній середовищі. Це перше. Друге, ну матеріальне забезпечення. Давайте так. Ні, я розумію, що поліцейські отримують більше, ніж солдат ЗСУ, який працює не на ЛБЗ, але менше навіть, ніж охоронець ВТБ. Ну це ж ненормально теж. Давайте так само казати. І далі. А хто повинен займатися навчанням поліції? Мені здається, є академії, є підготовка, є якісь постійні тренінги. Це ж повинно бути? Чи це норма є, а процеси не відбуваються? Ви можете пояснити? Ну, по-перше, у нас за професійну підготовку поліцейських з 2011 року, міліціонерів даже, і потім поліцейських, відповідає діючий міністр внутрішніх справ Ігор Володимирович Клименко. Він з 2011 року возглавляв там управління професійної підготовки в департаменті кадрового забезпечення. Потім був начальником департаменту кадрового забезпечення, який безпосередньо впливав і як координував професійну підготовку поліцейських. Потім він став головою національної поліції, він дуже фахово в цьому розбирається в цих питаннях. Відповідно, міністра внутрішніх діл. І це іменно недоопрацювання міністра внутрішніх справ Клименка в першу чергу, тому що немає ніякої стратегії. Клименко ще, знаєте, живе старими стереотипами, коли поліцейські, як він казав, поліцейські не навчені воювати, і вони не потрібні, і вони не повинні воювати, тому що це справа ЗСУ. Вони повинні захищати громадян. Але громадяни також в умовах війни змінилися. Ви бачите, що вони навчились, вони мають безліч вогнепальної зброї, вони вміють її застосовувати. І відповідно поліція повинна миттєво була перестроїтися і пройти відповідне навчання в бойових умовах. І не шугатися цих пострілів і одразу ж тікати в кущі. Але, знаєте, коли зараз питаються крайніми зробити цих поліцейських, ви спитайте у їхніх начальників поліції, хто із них хоч раз був в зоні бойових дій. Ну, туристи на блокпостах, вони не рахуються. Хто із них взагалі хоч посидів в бліндажах, в підвалах, під обстрілами побував, в якихось бойових підрозділах проходив службу. Я вам скажу, жоден начальник районного управління, їх приблизно десь там порядка 800-900 по Україні, ну, у районних управлінь, відділень поліції, я не знаю про жодного начальника поліції, який б дійсно приймав участь в бойових діях. Навіть ті, які там були в люті, в кордах стрілецьких, їх же ж нікуди на керівні посади не висувають. От це, знаєте, це начальнички поліції. Тут я готовий з вами посперечатися. Вибачте, я готовий посперечатися. Начальник поліції Миколаєва, патрульної поліції Миколаєва, приймав участь у бойових діях. Начальник патрульної поліції Маріуполя приймав участь у бойових діях. Ні, я знаю особисто цих людей, які приймали участь. Але вони воюють і далі. Найцікавіше. Дозвольте, ви просто мене неправильно почули. Іменно, я ж казав, не за патрульну поліцію. Да, все зрозумів. Трошки іменно єдиних, кого я, знаєте, поважаю із всіх підрозділів поліції з початку російського вторгнення, це дійсно патрульну поліцію. Це ті і начальників і деяких управлінь патрульної поліції, які дійсно особистим, ще раз кажу, прикладом показували, як треба воювати і вели за собою особовий склад. А начальнички територіальних відділів поліції, головних управлінь поліції, вони всі просто тікали і так що ж п'ятки тільки сверкали, і ніхто їх не бачив.
бачив. Відповідно, за ними тікав особовий склад. І так воно ж продовжується і надалі. І знаєте, коли Клименко там кидає, там бросається гаслами, що всіх поліцейських зараз відправлять на фронт, ну чомусь він мовчить за начальників поліції. Жоден начальник головного управління Національної поліції в області не має бойового, іменно реального бойового досвіду. Понімаєте? То, що там хтось десь там просидів на командному пункті чи в управлінні, десь там за 70 кілометрів або за 100 кілометрів від фронту, може десь там на Дніпропетровщині, і щось розказує, що він там приймав участь в бойових діях. Ну це взагалі не то. Це не та ситуація. І тому, якщо начальник не має бойового досвіду, що він може розповісти своїм підлеглим? Розумієте? І тому воно так і виходить. І нікому до цього немає діла в Національній поліції, що треба поліцейських згуртувати вокруг себе, показати особистим прикладом, як це все треба робити, як повинен професійно бути підготовлений поліцейський. А все це кинуто на самотек. І поліцейські, я вам скажу, зараз така тенденція, бачу, що цю всю несправедливість в поліції, то що начальники козиряють їх, знаєте, погрожують, говорять, ви, якщо що, всі підете воювати, ми вас всіх на фронт відправимо, там, якщо ви там щось будете робити не так, якщо будете там... А при цьому самі вони ніде не були ніколи. І я, по моїй інформації, навіть зараз вже там написана велика кількість рапортів, і я вам скажу, не всі поліцейські там перелякані, і вони там бояться воювати. Левова частка готові взяти до рук зброю і піти в Збройні Сили і стати на захист України. Але і вони пишуть рапорта і збираються йти в ЗСУ. От на сьогоднішній день така тенденція є. До речі, я підтверджую це, особливо після останніх історій в Києві, велика кількість з патрульної поліції кажуть, що вони вже не витримують цієї ситуації і хочуть переводитись до ЗСУ. Вони йдуть воювати в ЗСУ, тож це не питання якраз патрулки, що вони там перелякані, і ще що. І мені дуже не сподобалось те, що от ви ж бачили це, і ЗМІ, і керівництво Нацполу намагалися саме патрулку зробити крайньою ЦАПом відбувало. Це ненормальна ситуація, абсолютно ненормальна ситуація. Я вас підтримую, це ненормальна ситуація. В патрульній поліції дуже багато фахових, сміливих, професійних хлопців, які достойно виконують свої обов'язки. Погоджуюсь з вами. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я хочу подякувати вам, що ви зараз з нами. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Це важливо, але не забувайте писати в коментарях не тільки свої думки, а звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Пишіть, звідки ви зараз, селище, країну, місто, регіон, будь-що. Це важливо, ми завжди аналізуємо і далі робимо висновки. Дякую вам за це. Дивіться, ви сказали про те, що є поліцейські, які готові використовувати зброю, але використання зброї поліцейськими завжди уважно моніторилося. І сьогодні ми бачимо, що поліцейські навіть намагаються її не використовувати для того, щоб ліквідувати вбивцю. Ми це побачили. Можна казати, що він був переляканий, той поліцейський, що завгодно. Але він навіть не спробував стріляти. І от в мене запитання, я говорив про це з іншими поліцейськими, вони кажуть, що, дивись, є історія Олійника, де майже 10 років, є історія того ж Болюха, теж 10 років в Хмельницькому, який використав зброю, щоб ліквідувати нападника на людей на вулиці, який за точкою бив людей, і його 10 років звинувачують в тому, що це він вбив його, а це злочин і все інше. Найцікавіше, що він в 22-му році приєднався до ЗСУ, воює, вже замкомбата, а справа все ще лежить і чекає. А ті слідчі, які його інкримінували, вони нормально там десь в Хмельницькому котлі варяться і тримають оборону. І найцікавіше, що ці історії ж поліцейські знають. І вони знають і не хочуть попадати в таку ж ситуацію. То це причина чи є інше? І що не так з інструкцією по використанню зброї? Дозвольте, я вам скажу на своєму прикладі. Давайте. Я також в своєму житті, будучи поліцейським, декілька разів використовував зброю ще в мирний час. І одного разу навіть в людину, як в злочинця, не в людину, понятно, що в злочинця, який топором важко поранив свою дружину і батька, я
і при цьому розігнав слідчо-оперативну групу, яка була з молодих недосвідчених співробітників, виїхала на місце пригоди. Він просто їх розігнав з топором, вони не наважилися застосовувати вогнепальну зброю табельну і просто потікали. А я був на той час керівником поліції там в сільської місцевості, і прийшлось мені вже втрутитися в цю ситуацію, і я в нього зробив 5 пострілів. Це було на доволі таки близькій дистанції, і він, понятно, впав. Я бачив прям, як пулі в нього входять, там, ну, доволі так візуально. Він впав, потім його просто, ну, це був просто як психічно хвора людина, яка на базі плюс зловживала алкоголем, вона просто себе не контролювала і намагалася вбити всіх оточуючих, хто б до нього не підходив. І потім доволі таки довго було розбирательство. Скільки, ви пам'ятаєте, скільки часу ви там писали рапорти, давали свідчення? Скільки часу це зайняло? Це ж не місяць, не два. Місяця 3 це точно було. Потім прокуратура закрила кримінальне провадження, ну було безліч свідків, постраждали були. І знаєте, мене це трошки врятувало. Якби не було свідків, там чоловік 10 було свідків, які все це підтвердили. І я думаю, що для мене б ця ситуація могла б закінчитися доволі таки печально. І я розумію співробітників поліції, які бояться застосовувати вогнепальну зброю, тому що бачать безліч випадків, коли поліцейських потім притягають до кримінальної відповідальності, тому що йде суспільний резонанс, обурення громадськості, ну і відповідно потім просто даби, знаєте, загасіть оце все полум'я прокуратура, ДБР, они перегибають паличку, як говориться, і поліцейських, на мою думку, дуже багато, в багатьох випадках незаконно притягують до кримінальної відповідальності. І я скажу, що там це теж так і в законі про національну поліцію, і в інструкції по застосуванню вогнепальної зброї є такі деякі моменти, які описані не дуже точно, правильно і коректно. І тому це дає прокуратурі і Державному бюро розслідувань дає поводи для того, щоб притягнути поліцейських за застосування вогнепальної зброї до кримінальної відповідальності. Але я вам скажу, що ще психологічно цей бар'єр переступити іноді деяким поліцейським це доволі таки складно. Потім теж знаю випадки, коли поліцейські могли б застосувати вогнепальну зброю, вони були праві, але вони її не застосовували і потім отримали тілесні ушкодження самі або оточуючі. Що можу сказати? Питання тільки в одному. Це ж все ж таки психологічне питання. Ну, стріляти в людину важко, навіть на війні. Давайте відверто казати. Коли хтось розповідає, що це є нюанси. Це потім, коли вже досвід з'являється, коли розуміння є. Психологічна підготовка поліцейських. Наскільки вона на потрібному рівні? І що можна змінити от через ваш досвід? І знає. Тому що, давайте відверто, я коли побачив оці в Києві написи, куди телефонувати, якщо тебе не рятує поліція, ну, а що дійсно робити тоді? Пишуть, коли тікає поліція. Коли тікає, але тікає поліція. Що робити дійсно? Тож поліцейських треба психологічно готувати. І так. Як це зробити? Через фронт? Через що? Дивіться, по-перше, поліцейських повинні готувати. Для чого є начальник поліції? Начальник поліції, навіть в тому відділі, в управлінні, в обласному управлінні, він повинен знати, в першу чергу він повинен вчити цих поліцейських, організувати навчання цих поліцейських. А ще раз кажу, чому може навчити начальник поліції, який жодного дня не був на війні? Він не розуміє, вони, знаєте, відірвані від землі, вони реально не розуміють, що в суспільстві відбувається. І вони ще йдуть, знаєте, по старінки, як ото по накатаної, думають, що воно так піде. Але воно ж так уже не йде. Ми бачимо на Черкащині цей випадок, коли 4 поліцейських загинули, Київщина. І воно далі, повірте, буде все більше і більше таких випадків. Тому що керують поліцією люди без бойового досвіду. Люди, які не знають, як організувати цю професійну підготовку поліціянтів. І відповідно ми маємо такі ганебні наслідки, коли гинуть люди або поліцейські. Знаєте, нема чого додати до цього. Єдине, що я би хотів почути відверто від начальника Нацполіції, його думку не на публіку, а 1 на 1. Бо те, що я чув, скажімо так, це такі протокольні речі, які треба заявляти на пресу, і ми це розуміємо. Бо я поставив би тільки одне запитання. А як так сталося, що
сьогодні некомплект кожен день збільшується, бо це повинен саме займатися начальник Нацполу України. Він повинен займатися тим, щоб була укомплектована поліція. І більше того, якщо він не може забезпечити комплект, не може забезпечити те ж саме матеріальне забезпечення поліцейським, психологічну допомогу, все інше, може нам потрібен новий начальник Нацполу. Ну, я може помиляюсь, але мені здається, якщо той не може впоратись, то може варто змінити? Я впевнений, що нам потрібно змінити не тільки начальника Нацполу, а й міністра внутрішніх справ. Тому що вони дійсно не впораються з тою ситуацією, яка зараз стала, і вона буде ще гірше. А скажіть, будь ласка, а якщо зараз замінити міністра і начальника поліції, якщо, от реально, просто мені цікаво, і якщо поставлять людину або Татарова, або Єрмака, яка вирогідність, що ситуація покращиться? Просто от цікаво. Вона однозначно не покращиться. І ми з вами повертаємося на те ж саме місце. Це міняємо шила на мило, розумієте? Це нічого не покращиться. Поліцію, от в умовах сьогодення, поліцію должны очолювати ті люди, які були, які дійсно пройшли це гарнило війни, однозначно. Тому що, і повірте, до них і довіра буде більше, як зі сторони військових, як зі сторони суспільства. І вони, маючи бойовий опит, можуть розібратися з цими такими надзвичайними подіями, які пов'язані з застосуванням вогнепальної зброї, із цими такими ситуаціями, пов'язані з військовими, з громадськістю. Тому що, а ми ж бачимо, що сам голова Нацполіції говорить, рейтинг до поліції падає, він, знаєте, розводить руками, знаєте, так безпомощно, так безпорадно, розводить ручками і каже, та рейтинг падає, все сипеться. І основна проблема, він каже, що основна проблема це в тому, що поліція приймає участь в мобілізації. Людина зовсім відірвалась від землі, він не бачить, що основна проблема це корупція і некомпетентність начальників поліції, відповідно поліцейських. А участь поліцейських в мобілізації це як такий додатковий фактор. А він во всьому винить, що винна у всьому мобілізація. Це ж не професійний підход. Знаєте, останні новини, які мені сказали, що зараз за місце Виговського бореться Андрій Рубель. Вам знакоме це прізвище? Так, знакомо. От скажіть мені, будь ласка, от його називають касою ДСР, Департаменту стратегічних розслідувань. До речі, це той підрозділ Закарпатті, який вивозив разом з СБУшниками смотрячого за Києвом від Офісу Президента Дениса Комарницького. Скажіть мені, будь ласка, якщо Рубеля призначать, ситуація покращиться чи як? Я сумніваюся, що покращиться. Я вам скажу, Департамент стратегічних розслідувань, це була завжди каса при всіх міністрах, при всіх начальниках поліції. Тож це постійно? Це було постійно, так що тут нічого не зміниться. І, знаєте, вони так йшли, зато у них кар'єрний рост, кар'єрне зростання було найбільш ефективне і найбільш таке швидке. Тому що, ви розумієте, тому що це гроші, ще раз гроші, і за рахунок цього вони доволі таки постійно, ДСРівці займали такі посади. ДСР, і зараз все, змін ніяких немає, і так воно поки продовжується. Тому, можливо, Рубель і стане керівником Національної поліції, я вам скажу, але це корінним образом нічого не змінить. Просто, наприклад, те ж саме ОРД пов'язує Рубеля з кол-центрами, так само його пов'язують і з іншими історіями. І в мене тільки питання. Дійсно ж, у нас постійно журналісти, розслідувачі роблять про керівників цих департаментів, управлінь, постійні розслідування. Там кожного, коли не береш, маєтки, бізнеса у всіх, як одного, там мамусі, як тільки стають пенсіонерами, вони стають на посаді, стають мільйонерами, інколи мільярдерами. При тому не залежить де там, ДСР, Кіберпол, де завгодно. А як вичистити цю гідру? Чи це неможливо і треба просто, хоч якось її нормувати? Я дійсно запитую, чому? Тому що я, наприклад, у 2011 році запитав тодішнього прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа, у якого я брав інтерв'ю, я його запитав: пане Ансіп, а як вам вдалося, що поліції в Естонії довіряють 78 або 77, я вже не пам'ятаю тоді, відсотків? А він мені каже:
у нас судам довіряє там 72, а поліції 78. Чому? Ну, тому що ми, коли прийшли, ми були перед вибором. Або ми звільняємо всіх і з нуля будуємо цю структуру, або ми постійно живемо і дивимося, як радянська структура просто абсорбується під умови, які є. І ми обрали перший варіант. Вони попрощалися зі всіма, набрали молодих адвокатів, правників, юристів, суддів і поліцейських фактично створили з самого початку. Науковців, викладачів. І от після цього поліції довіряють. В Україні це дуже складно зробити, тому що, ну давайте відверто, величезний штат, величезний. І багато хто сприймає Нацпол і взагалі силові структури СБУ, ДБР, БЕП як можливість для самозбагачення. То що робити? Що робити? Ну, от давайте почнемо з журналістів. Правильно розумію? Чи є такий варіант? От дивіться, от давайте от на сьогоднішній день. От ми бачимо журналістські розслідування. Там журналісти розкопують багато цікавої інформації. А ви бачите, от поліція завжди каже: ми розпочали службове розслідування, міністр або голова національної поліції, і всі завжди мовчать за результати цього службового розслідування. Тобто керівництво національної поліції нічого відповісти вразумітельного журналістам, щоб, знаєте, там би сказати, та це неправда, це там щось не відповідає дійсності. Вони просто відмовчуються, тому що всі дуже добре розуміють, що тут нічого сказати, і все, факти незаконного збагачення, вони їх видно неозброєним оком. І відповідно вони таким чином не заперечують цю інформацію, підтверджують те, що керівництво поліції нацелено на своєму тільки на своєму збагаченні. Вони тільки за це і думають, і тільки на це працюють. І відповідно там куди ні ткні, самі це знаєте, як я кажу, це новий такий олігархат під час війни розквітає в національній поліції. Зараз масово скупляють же там апартаменти в Буковелях і нерухомість в Києві під Києвом. Ну це всі ви все бачили, і громадськість це все теж бачить. А поліція відмовчується і все. І знаєте, тут більше всього мене турбує це те, що немає невідворотності покарання за корупційні дії. Тобто керівництво національної поліції, Міністерство внутрішніх справ, воно тебе як заохочує, бери, якщо нема покарання і вони знають, що ніхто цим питанням не буде розбиратися, то відповідно начальники поліції продовжують цим далі займатися. Ну, а якщо керівництво національної поліції і Міністерство внутрішніх справ на це не реагує, значить що? Значить вони в темі і в долі. От і все, от і вся відповідь. Тому поки, на мою думку, нам потрібно повністю перезавантажити як національну поліцію, але відповідно без зміни міністра внутрішніх справ цього не відбудеться. Останнє маленьке запитання цієї теми. Як ви є прихильником чи противником думки, що на голову національної поліції треба проводити конкурс? Конкурс потрібен чи ні? Як фахівець, що ви скажете? Я думаю, що конкурс потрібен. Дякую. Треба провести конкурс, і ми вже, знаєте, багато разів стикалися з призначеннями начальників поліції, там все, але, знаєте, до покращень цього не привело. А от, бачите, конкурс на НАБУ пройшов, і ми бачимо резонансні затримання, бачимо, як вони працюють, і є результат. А я думаю, що так само треба зробити і з конкурсом на начальника поліції. Ну, подивимось. Після вбивства, масового вбивства в Києві піднялась нова тема зброї для цивільних. При тому, давайте відверто казати, вже 11 років це питання лежить без рішення. Парламент не може ухвалити відповідний закон більше десятиліття. 9 законопроєктів. Я пам'ятаю, як під час мого скликання ми намагалися проштовхнути це питання безнадійно. Навіть депутати домовлялися, я голосую за цей законопроєкт, ти за цей, кожен набере по 150 голосів, і скажемо, у нас цей законопроєкт, у вас цей, і ніякий не зайде. При цьому депутати самі є прихильниками короткостволу. Бо нардепи мають короткоствол. Кстати, натомість відомо, як нардеп від «Слуги народу», який отримав підозру в корупції Юрченко на початку повномасштабного вторгнення,
з пістолетом в руках напав на блокпост в Києві і був затриманий. Відосики з того часу ходять по інтернету, не зупиняються. Друзі так само мають пістолети, їм нагородну зброю. А суспільство? Суспільство чомусь вважають, що це не потрібно. Це, як, знаєте, холопам не треба. Хтось каже, Україна перетворюється в дикий захід. Україна всі в ковбоїв перетворюється, всіх перестріляють. Хтось каже, да почекайте, не все так погано. Треба навчати людей, треба систему видачі, перевірка на у психіатра і у нарколога. Більше того, відповідальність така, щоб там 15 років з конфіскацією за продаж довідки, якщо це відбувається. І в цей час голова Офісу президента Кирило Буданов висловився проти володіння громадянами короткостволу, хоча попри те, що сам володіє ним. То як ви вважаєте, оця ситуація в Києві, ця трагедія, підштовхне Верховну Раду до прийняття рішення чи ні? Чи зрушить Рада після масового вбивства і чи допоможе, якщо приймуть цей закон, унеможливити подібні ситуації у майбутньому? І ключове питання ж – це дозвіл не лише на зберігання, а й носіння для самозахисту, використання і закон про самозахист. То чи зміниться щось цього разу, як ви вважаєте? І чи вважаєте ви, що короткоствол може виправити ситуацію на вулицях? Пане Сергію, ви мене чуєте? Щось ви зависли. О, Сергій зник. Це інтернет. Буває. Сергій знаходиться в зоні бойових дій, тому інтернет там не найкращий. Друзі, хочу звернутися до вас. Поки зараз пан Сергій повертається, він, сподіваюся, відновить зв'язок. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео, не забувайте ще і підписатися. Але пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, ви за короткоствол чи проти? Пишіть зараз в коментарях. За, проти. От давайте проголосуємо і подивимось, кого більше серед підписників і тих, хто дивиться сьогодні цей ефір. Ви за короткоствол чи ви проти? Пишіть про це, це важливо. Також не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це дуже важливо. Пишіть місто, селище, країну, регіон. Неважливо. Ми завжди перевіряємо наших глядачів, дивимось, аналізуємо і робимо висновки. Сьогодні нас дивиться більше за кордон, ця тема, мабуть, цікава їм. Сьогодні Україна дивиться, ця тема цікава. Сьогодні дивляться, наприклад, військові. Ну, кожен раз окрема історія. Тому будемо вдячні, якщо ви будете реагувати, будете активно. А тут повертається пан Сергій, і я щиро радий його повернути до студії. Пане Сергію, ви чули запитання? Повторіть, будь ласка, у мене тут проблема трошки була. Повторяю, все нормально. Зброя для цивільних. От 11 років не можуть вирішити це питання. Там 9 законопроєктів. Я лобіював законопроєкти ще при своєму скликанні. Не хочуть депутати голосувати, навіть там розкидають голоси, аби щоб не було 226 за один. Більше того, я вже казав, от, наприклад, самі депутати володіють, друзі влади володіють короткостволом. А ми всі пам'ятаємо, як під час повномасштабного вторгнення на початку в Києві був затриманий нардеп від «Слуг народу» Юрченко зі стволом, який штурмував блокпост, щось там вимагав в стані в такому не дуже адекватному, був затриманий за це. При цьому голова Офісу президента Кирило Буданов висловився проти володіння громадянами короткостволу, хоча ще раз нагадаю, він сам володіє короткостволом. То, як ви вважаєте, Рада прийме нарешті після цієї трагедії і стрілянини в Києві закон про право на зберігання, носіння і самозахист? Це перше. А друге, чи допоможе цей закон виправити ситуацію? Я за легалізацію зброї, за те, щоб короткостволи отримували громадяни, але, знаєте, тут повинна чітка, як це, бюрократична процедура, щоб чітко були в законі окреслені правила поводження з цією зброєю, правила застосування цієї зброї, щоб розумієте, тому що це не має сенсу носити цю зброю з собою і не маючи можливості її застосування, коли твоєму житті або житті твоїх близьких загрожує життя
загроза життю або здоров'ю. І тому там повинні бути комплексні зміни в законодавстві і прийняти відповідний закон щодо легалізації цієї зброї. Знаєте, я там теж аналізував це питання, і мені також, як і багатьом прихильникам легалізації зброї, подобається чеська модель законодавства. І, в принципі, Україна могла би, на мою думку, піти по цьому напрямку. А розкажіть, будь ласка, про чеську модель, будь ласка. Розкажіть про неї. А там легалізована короткоствольна зброя, але там чітко в законі вказані межі застосування цієї зброї, підстави для застосування, звільнення від кримінальної відповідальності, коли ти її дійсно законно застосував. І там є чітка бюрократична процедура. Там є, по-перше, там доволі таки суворе медичне обстеження кожного потенційного громадянина цієї країни, який буде володіти цією зброєю. Потім там доволі такий серйозний курс занять цією зброєю. Там просто так ти не отримаєш, коли ти там не отримаєш ці сертифікати, і там ніхто це формалізмом не займається. Потім кримінальна відповідальність всіх цих осіб, які задіяні в процесі видачі цих дозволів на зброю. І відповідно, коли знаєте, в Чехії воно так сталося, що там ця країна була постійно кимось там окупована згідно історичних даних. І от вони пішли по цьому путі, знаєте, це громадянам дає певну свободу, підкреслює їхню незалежність і свободу, свободне володіння цією зброєю. І згідно аналізуючи стан злочинності, всі були там деякі противники володіння зброєю, і вони тоді казали, що сплеск злочинності буде після того, як її почнуть видавати. Але, на щастя, такого не сталося, і там пішов навіть різке зниження цієї злочинності, і там доволі таки воно все працює. Але були, кстати, у них там декілька випадків масового розстрілу людей із цієї зброї, але це одиничні случаї, там щось траплялось, їх там може там за декілька десятків років, там, по-моєму, 3 чи 2, щось таке. Але вся система працює доволі таки, можна сказати, ідеально. Ну, що я можу сказати? Добре, мені взагалі подобається ідея. Більше того, я вважаю, що повинна бути щорічна перевірка у психолога, особливо в наших умовах. Відповідальність психологів і наркологів при перевірці за те, що вони можуть фальсифікувати або продати як довідку. І кожен з них повинен розуміти, сьогодні ти продаєш комусь довідку, завтра до тебе ця людина прийде зі стволом до тебе і до твоєї дитини. І це страшна ситуація. І оце, до речі, дуже гарний стримуючий фактор в переважній більшості країн, бо вони всі розуміють, якщо ти сьогодні комусь продав права, завтра тебе можуть збити. Тут так само. Це пов'язані речі, страшні пов'язані між собою речі. І я думаю, що якщо б це було як просвіта в суспільстві, люди б це зрозуміли. Більше того, коли кажуть, у вас все так просто, у нас все продається. Я кажу, ні. У вас нема такого. У нас усе загальне. Так от тут, якщо вас влаштовує жити в лайні, то переважна більшість людей хоче позбутися, і цього корупційного лайна теж. То треба щось змінювати, а не погоджуватись на ті умови, які є зараз. Сподіваюсь, що з часом так і буде. Так. Але зараз хочу поговорити, знову повернутися до поліцейських тем. Тому що я не міг це обійти. Це ваш допис, і він мене просто розірвав. Командиром батальйону безпілотних систем, полковником поліції Сергієм Лукашовим публічно було заявлено, що за начальником поліції Київської області генералом Анатолієм Щадило корупційно-наркотичний шлейф тягнеться вже протягом останніх 10 років, і що той є членом злочинної групи під керівництвом заступника голови ОП Олега Татарова. Там про те, що він захищався у дисертацію під научним керівництвом Татарова, те, що працював в поліції Дніпропетровської області, де був керівником брата Татарова, що зараз керівник іншого близького друга Татарова Віктора Лугового в поліції Київського. І ви кажете про те, що він фактично, я процитую, тому Щадило із своїм кодлом і надалі безкарно буде кришувати наркобариг та обілечувати ухилянтів. А реакція, я бачу, що на цей допис взагалі нульова. Не було ніякої реакції. Я дивився, я уважно відмоніторив і сторінку МВС, і Нацполу, і все інше.
Взагалі, і Генпрокуратура не відреагувала, хоча вони повинні, як наглядовий орган, хоча з них там забрав, але вони повинні перевіряти цю інформацію. Навіть спростування немає, що це брехня, ганьба. Ну, якщо б могли спростувати, спростували б. То як трактувати подібне, як ставитися до правоохоронної системи після цього? І що у нас відбувається з правоохоронними органами, якщо журналісти-розслідувачі роблять щотижня нові програми про корупцію, ви пишете, повідомляєте факти, а реакції немає. Це що відбувається? Так, ну що касається Щадила. Щадила був, коли він працював на Дніпропетровщині начальником обласного управління, і колись я ще був у нього в підпорядкуванні, керував районними управліннями Кривого Рогу, а потім Кам'янського. Ну, Щадила создав біля себе таку, знаєте, як я їх називаю, кодла, і вони всі дійсно були причетні до наркоторгівлі, до кришування цих кол-центрів, до кришування незаконного грального бізнесу. І, відповідно, знаєте, коли я ще так на все це дивився, коли це все було до війни, ну, якось так воно мене, знаєте, ну, займаються люди там цим незаконним, я ще, ну, і займаюся. Ну, коли розпочалося російське вторгнення, ну, це мене взагалі настільки тригерило, що люди взагалі знаєте, не змінили своє відношення до цього всього, і вони, знаєте, як останній день, це навпаки тільки збільшилося. І коли я задокументував там діяльність одної наркогрупіровки такої потужної Криворожської, і в тому числі там були керівники відділів і відділень Національної поліції Дніпропетровщини. І я прийшов до Щадила, показав ці всі записи, там все те, що ми там зробили, матеріали, деякі оперативно-розшукові матеріали. Він, звісно, дуже сильно перелякався і сказав, що ні, це запускати не можна, це буде пятно на поліцію Дніпропетровщини. Потім я пішов в внутрішню безпеку, і там з горем пополам ми запустили цю історію. Ну, відповідно, потім вони все це слили, і приїхав голова Національної поліції Клименко, який дуже обурювався тими дописами в Фейсбуці, коли я писав на початку російського вторгнення, що поліцейські з цих прифронтових областей всі потікали. І він особисто зачитав наказ про моє пониження в посаді, і там мене відправляли там в якийсь сільський відділ поліції. Відповідно, після того я написав рапорт на звільнення і пішов служити в ЗСУ. Ну, а вони все-таки продовжували займатися цим всім. І потім, коли Щадила, він же ж друг Татарова і друг Клименка, його перевели в поліцію Київщини. У нього був такий заступник, пан Бухіннік, от можете навіть в інтернеті, Сергій Бухіннік. І він залишився. Його потім звільнили з Національної поліції за його все злочинне минуле. І потім ДБР розпочали провадження відносно нього за незаконне збагачення. І во Львові у нього виявили на нього записаних і народичів, там порядка ну, 1,5 квартир. Ці квартири були заарештовані і, відповідно, на них зараз накладений арешт. Це один із... Але вибачте, бачите, патріот да. не в Іспанії купує, ні в Греції, Во Львові, не в Італії, патріот на Львівщині. Це в інтернеті любий може зайти зараз і все цю інформацію перевірить. І якщо ви просто заб'єте те ж саме в інтернеті, це публічна інформація, щороку в кримінальному блоці затримувалося СБУ або ДБР, затримувало співробітників кримінальної поліції, які працювали у Щадила за кришування цих наркобариг і, відповідно, за вимагання грошей з наркозалежних. І там цілі організовані злочинні угрупування, в тому числі і начальники територіальних відділень поліції. І вони затримувались, заарештовувались, але Щадила як продовжував працювати, так і продовжує. Робили вигляд, що він нічого не знав і нічого не винен. І так воно все йде і далі по накатаної. І знаєте, коли журналісти Бігус.Інфо ці магазинчики виявили, які торгують забороненими речовинами, бачили ви, да, що це вже мережа, яку зараз закрили. До речі, її рекламували відомі люди, да. Це взагалі треш. Хімпром, він же Хімпром почав ще функціонувати десь, ну, вже, мабуть, от рок 3 або 4 роки він уже функціонує, він в повну силу він тут піднявся. Ну він не мог так функціонувати без криші, відповідно, правоохоронних органів. А після того, як журналісти ковернули цю всю інформацію, коли військові підняли волну обурення опять, і тільки після цього почалися затримання, брифінги, і розповідають нам, що, знаєте, що саме цікаве, там показали нам
як змонтовану запись, що жуліки ці кажуть, що от зараз, якщо зміниться керівництво поліції, ми сразу беремо чемодани грошей і несемо їм, давати хабарі. Що, типа, показують так, що от ми хабарі не беремо, а от якщо, не дай Бог, нас отсюда от погонять, то сразу же всі вокруг керівництва будуть від наркобариг брати хабарі. Ну це все шито білими нитками, і повірте, я ж точно знаю, як це все відбувалося ізнутрі. Без криші національної поліції ці всі наркобариги роками не могли б працювати так в наглою. Знаєте, я так вас послухав і думаю, а в чому ж різниця між злочинцями і цими поліцейськими? Тільки в тому, що у одних є посвідчення державного службовця, а у інших немає? Це єдине, що їх відрізняє? Бо якось прослужити і захищати тут навіть не чути. А так і є. Так і є. Ви знаєте, коли звільняються молоді поліцейські, вони йшли туди, знаєте, якась там може романтика, якась дійсно йшли служити і захищати. А коли вони бачать, що начальник поліції їздить на Мерседесі, може в ресторані пообідати на ту примірно, і витратити півзарплати, яку отримує поліцейський, і вони бачать ту соціальну несправедливість поліції, їм абсолютно нічого немає бажання працювати, і коли їм кажуть, ти туди лізь, а туди не дивись, а то взагалі тебе не стосується. І відповідно вони, і бачачи, знаєте, той негатив, який зараз йде на поліцію, відповідно ніхто не хоче, вони не хочуть працювати і звільняються. А іменно з уст голови національної поліції ми тільки слышимо, що основною причиною, чому звільняються поліцейські, це мала заробітна плата. Але це не так. Це не так, це повністю той, знаєте, соціальний, морально-психологічний стан. От такий вони є. Я знаю деякі відділення поліції, де там по одному оперативному працівнику осталося і по одному слідчому, але вони якось намагаються виконувати свою роботу, а при цьому до них кожного дня переїжджають по 3 перевіряючих і дивляться, що він робить і чим займається. Ну це такі кадрові, ці управлінчі апарати, вони роздуті, до нельзя роздуті і закомплектовані на 100%. І відповідно така от ситуація на землі, вона така і є, що просто скоро нікому буде працювати, а ці, як їх називаю, бородаті баби в кріслах, які жодного дня ніде не були на війні, і вони далі будуть чувствувати себе відмінно, тому що немає змін ніяких в національній поліції. Ти попав в команді Клименко, все, якщо ти в команді Клименко і пішло по нижестояще, ти вже будеш там, ти вже знаєш, що ти можеш до пенсії працювати і що ти робити, то вже там тобі нічого не буде. Ну ладно, тебе ротирують в інший такий же ж територіальний орган, там, типу скажуть, що ми от одного змінили, поставили іншого. А реально корінних змін немає, не відбувається ніяких. Про зарплатню. В 95-му році один мій приятель вирішив піти працювати в міліцію, навчатися, працювати, дуже захотів, і підбив мене, і каже, давай там, я кажу, ти знаєш, якось, я розумію, що в тій системі координат я не дуже себе бачу в міліції. Пройшов деякий час, ми з ним зустрілися, я багато часу не бачу, в нього все добре, на гарній автівці. Я йому кажу, де працюєш? У БОЗ? Він говорить, ні, я в УБЕПі. Я кажу, тоді все розумію. Для наших глядачів поясню, УБОЗ – це управління по боротьбі з організованою злочинністю, а УБЕП – це управління по боротьбі з економічною, тоді була не УБС, а УБЕП називався, економічною преступленням. Так от, судячи по тому, як він виглядав, не знаю, чи поборов він економічну злочинність, але в нього особистого все було добре. Згодом, після Майдану 2004 року, він був, в нього така цікава кар'єра була, але найцікавіше, що потім він залишив правоохоронні органи, потім повертався. В разі зараз живе десь в Монако. Мені там наш спільний знайомий казав. І це цікаво, кар'єрний рост. Як людина з управління по боротьбі з економічною преступністю, злочинністю, дійшла до рівня монакського, звичайного пересічного громадянина. От міліція, кузня кадрів.
Можуть же, можуть. Єдине, що чомусь країні від цього стало значно гірше. А так все окей. Питання, пане Сергію. СБУ і Нацпол затримали в Одесі представників ТЦК та СП, які підозрюють у вимаганні коштів. У разі відмови, насильства та погрожували потерпілим відправити їх штурмовиками на передову у прискореному режимі. Найцікавіше, що з ними працювали там і участкові, потім стало відомо, що ще там дехто. А от хто був їх дахом, як ви вважаєте? І хто відповість за це? Бо я поки бачу тишу і взагалі, ну що там, про офіцерську честь ніхто не чув, повинні ж там хтось якось вийти і сказати, це наші підлеглі, ми несемо відповідальність. Тиша повна. Це що, домовляються чи просто хочуть замовчати цю тему? Ну там я ж бачив інформацію про те, що головнокомандувач відсторонив від виконання обов'язків керівників цього ТЦК. Відсторонив. Жодна людина самостійно, я ж про це кажу, самостійно не вийшла. Де слова про офіцерську честь? Давайте відверто, хто би як не ставився до маршала, до Євгена Жукова, він взяв на себе відповідальність не тільки як бойовий офіцер, а як людина честі. Вийшов, хоча це, от я вважаю, це втрата для української поліції. І я розумію, що його давно хотіли позбутися. Мені багато хто казав, він дуже незручний був для всіх, і всі тішились через те, що він принципово зробив, як зробив Драпатий, коли теж подав рапорт про відставку. Так от тут ситуація значно протилежна. Жодна людина нічого не подала. А що ж так? Ну от і офіцерська честь. Ви бачите, поліція взагалі мовчить, вони навіть роблять вигляд, як завжди, про те, що там поліціянтів навіть і не було. Це ж вони опять сидять і мовчать. Коли зараз опять на це все вийде сюди, в площину мас-медіа, і відповідно тільки після цього вони почнуть виправдовуватися і розказують, що ой, от так сталося, ми нічого не знали, це поліцейський сам в цьому винен. Ну не може начальник поліції, де працює Пане Сергію, ви де зараз? Щось знову відбулося, зараз Сергій повернеться. Перед тим, як він повернеться, я ще раз нагадую, не забувайте, будь ласка, підтримувати канал. Каналу це потрібно. Ви підтримуєте канал, канал дає вам інформацію, і от таких цікавих гостей запрошує до себе. Тому зараз подобаєчка, коментар, поширення і все інше. А пан Сергій вже повертається до нас в ефір. Пане Сергію, знову вітанечка. Так що ви кажете? Нормально, це робоча обстановка. Розумію. Ну не може начальник поліції, де працював цей дільничий, не може він не знати про те, чим займається або особовий склад. Або він дійсно якийсь там лох, який сидить в якості декорації, і хтось там рулить за його спиною. Ну це теж... Ну ви ж були начальником, ви знали ж все про всіх, правильно я розумію? Так точно. Повірте, я, будучи начальником, сам особисто притягав і своїх підлеглих до кримінальної відповідальності і за кришування наркотиків, і за хабарі. Вони мені пропонували хабарі, я їх документував. Це є навіть в судовому реєстрі ці кримінальні справи. Це все було. І я багато чого знав за своїх підлеглих. Ну, я не скажу, що на 100%, але багато чого знав і знав, хто що, чим займається. І ну це для того і є начальник поліції. І якщо начальник поліції за це все робить вид, що він що він нічого не знає, значить він або некомпетентний лівий чувак, який на що не впливає, або просто в темі і в долі. Ну, все, що зв'язано з Одесою, я впевнений про те, що там начальник поліції був в курсі цього всього. І повірте, поліцейські на цій мобілізації також заробили великі статки. Навіть не маю сумніву. Але дивіться, поки одні заробляють, проти інших відкривають справи. Ви на днях написали, що проти вас відкрили справу, і вам про це повідомили ваші друзі з правоохоронних органів. Я вибачаюсь, а яке відношення і за що проти вас відкрили справу? І що там відбувається? Можете пояснити про це? Мені повідомили про те, що відкрите кримінальне провадження ще в 2025 році, пов'язано там з шахрайством і застосуванням через інтернет відносно мене і моєї родини. І планується на підставі цього кримінального провадження, плануються там слідчі дії, обшуки, якісь там підозри вручать.
І оце вони мені повідомили, що ці матеріали сфальсифікували управління по кіберзлочинності в Дніпропетровській області. Є таке прізвище пан Тарасюк, такий полковник. І відповідно вони слідчі дії там проводять ГУНП в Дніпропетровській області. І ну і відповідно плануються якісь реалізації. Ну я вам скажу, що займається цим там управління іменно по кіберзлочинності, це ті, де найбільша кількість поліцейських мультимільйонерів, знаєте, доларових, не просто вже мільйонери, а там вже мультимільйонери доларові. Це про них там знімали сюжети, схеми, Бігус.Інфо. Це якраз оце управління, яке займається кришуванням кол-центрів, незаконного грального бізнесу, там, от це. Знаєте, вони займаються не протидіям російській загрозі, пов'язана з кібербезпекою, а іменно займаються в більшій степені це кришуванням от цих всіх негативних злочинних моментів. Ну, відповідно, зараз чекаю, що далі буде. Буду повідомляти в публічній площині. У мене Я вважаю, а де ви, де інтернет-шахрайство? Мені просто я намагаюся це зрозуміти. Як би цих йожиків об'єднати? Я сам не розумію. От я сам не можу, це фабули кримінальної справи я не бачив. Ну, як будуть офіційні слідчі дії, відповідно, я вже побачу і тоді проінформую. Мені самому цікаво. Ну я знаю, що багато поліцейських, яким пропонували це все зробити, всі відмовилися. Знайшли там декілька ідіотів, які вирішили це все зліпити. Ну, побачимо, чим це все закінчиться для них. Завжди є ті, хто погоджується, а потім запитують, а нас за що? Ну, якраз от за це саме. Пане Сергію, вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні були в ефірі, за те, що відповідаєте на запитання, непрості складні запитання, і пояснюєте не просто, що ховається, скажімо, за туманом інформації, а ще як виправляти ситуацію. Я хочу вам подякувати, ви тримайтесь завжди на зв'язку і сподіваюся, ви ще появитесь в мене в ефірі. Дякую вам. Дякую, дуже приємно було поспілкуватися. До побачення. Друзі, ну що, ви почули багато чого. Тепер з цією інформацією треба працювати. Тож, використовуючи своє критичне мислення, вміння аналізувати, працюйте з цією інформацією. Ну, будете розуміти, що треба виправляти, як мінімізувати негативи, отримати максимальний позитив для держави і суспільства. А також над чим треба працювати найближчим часом. Бо якщо просто чекати і нічого не робити, на покращення сподіватися не варто. Дякую, що дивилися, дякую, що були активні. Окрема подяка за те, що підтримуєте Збройні Сили України, що донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо Збройні Сили України – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємось навколо потреб Збройних Сил України, і тоді справді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.